нас прийняти, Христа Бога прославляти. Ох, важка була дорога. Хай радість буде ваші хаті, на хвилі просто нас прийняти. Тривога дивно не стала, мене печірка засіяла. Вільна доли, гори, ліси, далекі простори, і дивим волос, що розселився, з неба ангелом нам дивився. Де безліч зір, де царство Бога, ми звідти йдем і вість веселу несем у вашу ми оселю. На світ цей грішний нині прислав Бог свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бідлина. Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ. А що ж це так у вашій хаті тихо? Чи скоїлось може лихо? Як і лихо? Я пораджу, розвеселю і розраджу. О, вас бачу нині гості. Варто їм по довгім пості смачно випити та з'їсти. Хто ви? Звідки ляви? Йдете непрошені до хати. Я? Мене тут кожен знає. Я відьмошка, жінка хая. Ходжу із кошиком до хати. Люблю я людям щось продати. Ось, напийтесь із пляшини. Зразу горе й смуток згине. А скажите нам же, дівку, чи ти п'єш коли горівку? Я? Горівку оковиту? Або ж я дурна це пити? Ні, не так виходить. Я не п'ю. Бо мені шкод. Бачиш, яка ти нам пропонуєш, а сама я не спробуєш? Ну, як неохота пити, то щось інше можеш купити. Ось, які в нас є убьорки. І кораль, і пацьорки, і корсетка, і пальчохи. Файні мешти пудри трохи. Ми Ісусові малому дари принесли із дому. Сорочечку вишиванку, дубиночку вибиванку, гарну свитку і шапчинку, і тепленьку, кожу шинку. Що? Жидівок з хати виганяти? Нас у плечі випихати? Щоб до вас біда прийшла, щоб вас циганка коні вкрала, щоб вас чортиха в пекло взяла. Що вони тут говорили? Вони чимось нам грозили? Чужоземних сторін. Залишили усе і палати свої. І з дарами оцими йдемо нового царя привітати. А, ви тут це поховали? І кому це поклоняли? Га, скажіть, куди ходили і кому дари носили? Хто ти, що ти? Я, біда, сестра темноти. Ірод цар мене послав і ще строго наказав, щоб усіх я відшукала, що в містечку мандрували. Ми не знаємо, що то страх, бо в нас світло є в серцях. Що за крики тут у хаті, я вас хочу запитати. А скажіть також мені, хто за люди ви такі? А то зараз всім від мене страшна кара буде. Найясніший світліця, твою слугу вірну тут зобижають, а тебе тут зневажають. Кажуть, що іншого царя мають. Ти є цар, та тільки земний. Народився цар таємний, що буде понад царями, над землею і небесами. Що? Який ще цар? Що вона плете? О, мій цар! Кажуть, що новина, що породила діва сина. Месію начебто, царя усього світу. Обіцяного
Заповіт? Зуміли розсмішити. Цар мій, прийшли зі сходу мудреці, котрі говорять, що з'явився новий цар, новий землі володар. Який ще цар? Який володар? Ти щось певно не дочула. Це царі зі сходу у твій край прийшли поклонитись цій дитині, що родилась в Палестині. Я цар єгипетського роду, де мій народ давних-давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син. Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає, а сьогодні ж ангел сповістив, що Христос це народив. Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, а на сході зоря засіяла і дорогу нам показала. Ідемо ми вклонитись Божому дитяті, ми будемо в вік віку його царем звати. Що ж, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад будете йти, сюди поверніться. І коли почусь цю новину, що новий цар родився, не маю спочину. Всіх дітей прою зібрати, всіх дворітніх постирати, а мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть. Мене, і я пішла з косою. Викажіть, кого стинати, бо я мушу вирушати. Ось, вони тут всі на місці. Ірода не хочуть знати. Вже змудріли витко. Ну давай, коси їх, швидко! Стій! Не смій їх убивати. Геть іди з цієї хати. Ти на них не маєш права, бо над ними Божа хвала. Я приказ для тебе маю. Від Господа з висоти, що під ним і я, і ти. А приказ той слухай пильно. Той, що кров так лив обильно, що неправді все служив, кривду навкруги робив і згубить хотів дитину, ще сьогодні марно згине. Зараз в Єрусалим іди, ірода царя, зітни! Раз Господь із висоти, що під ним і я, і ти, на приказ його іду, ірода царя зітну. О, вже чую грішну душу, з собою пекло взяти. Попорено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив. Добре сталось, слава Богу, тож збираймося в дорогу. Але за ким вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати. Дарую вам зернятко жита, щоб ваша неба була дощем полита. Хай у вашій хаті хліба не бракує, хай у вашій хаті добробут панує. Прощавайте, дорогі люди, вже спокійні. Щиро сподобайте своїх діток навчайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Бога ся молили. Здержуйтеся від пустоти, не робіть батька по горизонту. Шляхом ірода не йдіть, до Бога ся поверніть. То вас Бог буде любити, буде вас благословити. Пошле вам щасливу долю і удома, і на полі. О, я віншую, як циганка, хай на не. Най сагріш у вас держить, най біда від вас біжить, най сідає молока від корови і від бика, най сікури вам несу, а яйце занесе кугу. А за тую куляту дайте щось, бо ми вже йдемо. Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то вже щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, трохи долар, трохи гривні, вони дати нам повинні. Дайте пів ведра салату, щоб дійшли ми в крайню хату, може добрий кусень сала, щоб і всім не було мало. А найкраще папушка для малого пастушка. Тож бувайте тут здорові, через рік чекайте знову. Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті. Майте волю добру, Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе. Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо, щастя, долі цьому дому. Широ всім бажаємо!